Буковинцям відключатимуть світло через борги за комуналку. Кабінет міністрів України від початку повномасштабного вторгнення заборонив припиняти або призупиняти надання житлово-комунальних послуг населенню у разі несплати або оплати не в повному обсязі. А 29 грудня 2023 року Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою знову відключатимуть світло боржникам. Постанова діє з 1 січня 2024 року. На Буковині дозволено відключати електропостачання за борги, і ця процедура вже діє. Всі відключення здійснюються відповідно до правил роздрібного ринку електроенергії. Відтак, споживачу, який має заборгованість, ми надсилаємо попередження не пізніше, ніж за 10 робочих днів до дня відключення. І такі попередження Чернівецька обласна енергопостачальна компанія надсилала вже з 4 по 10 січня. І, до речі, дуже часто після таких попереджень споживачі одразу сплачують заборгованість, тому до відключення навіть не доходить.